щодня ми бачимо брудні інформаційні кампанії, які розгортаються проти України. Частина цього бруду лється за кордону, а частина формується всередині нашої країни. Вчора в Кремлі почалася нова хвиля істерії, що виникла, що винна у військовій агресії з'ясовується українська влада, і яку підхопили підконтрольні ЗМІ нашої країни. Невизнання Росії агресором – ознака або божевільності, або свідомого намагання приховати власну співпрацю на користь ворога. Народний фронт працює в парламенті з єдиним наміром захистити свою країну, а саме головне – ліквідовувати наслідки політичних рішень, які приймалися під пильним оком Москви. Кремлівська адміністрація цілеспрямовано використовує українських продажних політиків для своєї брудної справи. Путін знає, що за владою і гроші ці упорі розшматують і продають Україну. І підписання кабального газового контракту з Путіним, і кричуще в цинічності проламування через парламент харківських угод, що дозволило ворогу закріпитися на українській землі ще на 25 років, а потім почати свою військову агресію – все це приклади рішень політикання від української політики, яку вони намагаються приховати або забути. Як неможливо забути кожного українця, який віддав життя внаслідок військової агресії Росії, так і неможливо забути тих, хто цій агресії сприяв. Як тих, хто заплямував себе кров'ю, почавши воювати проти України зі зброєю, так і тих, хто бруднить себе чорнилами підписаних векселів на продаж нашої держави. Народний фронт – це політична сила, яка формувалась на Майдані, на фронті і прийшла в парламент працювати на захист нашої країни. Ми робимо все, аби не дозволити Російській Федерації панувати і в парламенті, і в Україні. Ми ще раз наголошуємо, що Російська Федерація є країною-агресором. А так звані ЛНР-ДНР – всього-навсього посіпаки терористичного режиму, який намагається влаштувати Російська Федерація. Ми робимо і будемо робити і докладати максимум зусиль, щоб Україна була сильною, незалежною державою, здатною себе захистити, потужними українськими збройними силами, потужною економікою.